У цьому ролику хочу вам розкрити найбільші та типові помилки, які зустрічають у ФОПів під час здійснення аудиту. Саме ці помилки можуть спричинити найгірші наслідки. Рекомендую вам додивлятись до кінця цей ролик, щоб перевірити самого себе та не натрапляти на такі помилки. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, підписуйтесь на мій канал, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. На жаль, досі багато підприємців ігнорує очевидні підстави для анулювання спрощеної системи оподаткування, і досить часто це трапляється на практиці. Закон досить чітко, без двозначності встановлює ці підстави для анулювання спрощеної системи оподаткування, тому ви їх можете вивчити і не допускати цього. Відповідно, названі мною підстави можуть слугувати для анулювання спрощеної системи оподаткування, і інші, ніж ці підстави, бути не можуть. Стаття 299.10 Податкового кодексу України говорить, що вас можуть скинути із спрощеної системи оподаткування в наступних випадках. По-перше, якщо ви перевищили дозволений ліміт обороту на своїй групі. Якщо спосіб розрахунку інший, ніж грошовий. Тобто застосовується бартер, обмін, взаємозалік, подарунок. Якщо, наприклад, ФОП працює по кведах, які він не зареєстрував, теж скинуть зі спрощеної системи оподаткування. Часто тут є помилки в оптових та роздрібних кведах, якщо ФОП наймає більшу кількість працівників, ніж дозволено на його групі. Наприклад, на другій групі 10 працівників. Якщо у вас висить податковий борг більше, ніж 3060 гривень понад 2 квартали підряд, теж позбавлять спрощенки. Якщо на єдиному податку першої або другої групи, наприклад, заборонено отримувати виплату від підприємств на загальній системі оподаткування, а ви її отримаєте за послуги, вас скинуть зі спрощенки. Також ще раз наголошу, щоб ви мали на увазі, що за такі порушення вас позбавлять спрощеної системи оподаткування заднім числом з того моменту, коли у вас виявили це порушення. А деколи такі порушення, очевидно, що можуть трапитися і рік тому, а деколи і декілька років тому. І за весь цей час, який ви, відповідно, працювали після порушення, вам донарахують податок на загальній системі оподаткування, а якщо оборот був ще й понад 1 мільйон гривень, то ще й 20% ПДВ без права податкового кредиту. Це порушення, напевно, найстрашніше, тому віднесіться до цього досить серйозно і рухаємося далі до інших типових проблем. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Наступне найбільше значне порушення стосується фіскалізації та РРО. Зауважу, воно в певній мірі актуальне лише для тих, хто продає підакцизні товари, бо для інших поки діє пільга, яку хочуть скасувати з 1 липня 2023 року. Якщо ви як ФОП продаєте товари за розрахункові операції, тобто готівкові платежі, чи платежі, коли платять картою, вам треба видавати фіскальні чеки. Якщо ж ви фіскальні чеки не видаєте, то штраф за невидачу чи видачу не на повну суму дорівнює 100% за перше порушення та 150% за друге та кожне наступне порушення. Тобто фактично податківці хочуть штрафувати за першу продажу, яку виявили 100% від суми продажі, а за другу та кожну наступну продажу на 150% від суми продажі. Найтиповішим варіантом виявлення цього порушення – є два. По-перше, це контрольна закупка, коли до вас прийшла податкова, купила товар, а ви не видали чек. Але штраф буде лише в межах цієї контрольної закупки. Ви маєте право відмовити податківцям надавати список продаж за день чи за інший період, який вони вас там просять. Інший варіант – це ваш термінал. Він може зіграти з вами насправді досить поганий жарт. Справа в тому, що всі продажі через термінал при оплаті картою йдуть на рахунок ФОП. А рахунок ФОП, 100% будуть перевіряти на документальній податковій перевірці, які планують відновити вже з 1 липня цього року, тому тут податківці можуть взяти вашу історію платежів і за пару років по всій цій історії пройтись і накласти штраф. Інше порушення, яке стосується фіскалізації, це облік товарних запасів, який треба вести згідно пункту 12 статті 3 закону про РРО. Я, до речі, про це в останніх відео досить багато розказував. Так от, якщо ви не ведете цей облік, то штраф дорівнює 100% від суми продажі. Це передбачено статтею 20 закону про РРО. Нагадаю, це поширюється лише на ФОПів-загальників, ФОПів, які працюють з ПДВ, та ФОПів-єдинників, які продають ризикову групу товарів, тобто техніку, ювелірку та ліки.
Нагадаю, що вже 20 травня стартує мій курс RRO 2.0, в межах якого буде 6 вебінарів по 2 години, де ми разом з вами дуже детально пройдемося по всіх питаннях RRO та обліку товарів. Забронюй місце на курсі в описі до відео, якщо хочете з цим розібратися і більше цього хочете не боятися RRO та фіскалізації, чекаю вас на курсі, лінк знову ж таки в описі до відео, обов'язково бронюйте собі місце. Зараз проблеми з банками через фінансовий моніторинг – реалії фактично кожного другого підприємця. Це бачу по своїй практиці. Банки детально питають, чим займається бізнес, просять підтвердження діяльності, первинні документи, документи про працівників, також часто питають про місце здійснення діяльності, де зберігаєте товари, про маркетингові витрати. Якщо ви не показуєте банку, що ваша діяльність повністю прозора, банк заблокує рахунок. Особливо це стосується тих, хто працює з державними замовленнями, а ще особливо, якщо це воєнна сфера. Там перевіряють кожен документ. Треба бути реалістом, що коли ФОБ має на рік 5 чи 7 мільйонів обороту, залежно від групи, то банки ділять цей оборот на 12 календарних місяців і на другій групі, ну, максимум 1800 вам за місяць пропустять, а на третій групі, можливо, мільйон з гаком пропустять за місяць, і то вже з таким скрипом досить складно. Тому треба користуватися, по-перше, перевагами того, що можна використовувати декілька банків, це дозволено, по-друге, враховувати можливі ліміти. До речі, станом на зараз ми доходимо з клієнтами до того, що зручні банки для особистого користування, наприклад, приват чи монобанк, краще не використовувати. Для підприємницької діяльності краще взяти якісь банки другого ешелону і відповідно ними користуватися. Відповідно, якщо їх заблокують, то не буде шкода. А банки першого ешелону залишити для особистої зручності і для особистого користування, тоді, в принципі, ви ними не будете ризикувати. Також досить часто дрібних підприємців люблять підловлювати на дрібних помилках, а коли їх накопичується багато, то і штрафу досить багато. По-перше, зверну увагу на сплату податків та здачу звітності. Вам потрібно це робити вчасно. Податківці зараз слідкують за цим дуже гостро. І якщо ви щось сплатили чи подали невчасно, зразу нарахують штраф. Крім того, такі підприємці, що регулярно подають невчасно звіти, платять податки невчасно, більш ймовірно попадуть під податкову перевірку. Також зверніть увагу, що коли податківці будуть бачити, що ви відкручуєте оборот ФОП за пару місяців і закриваєте його, чи ставите на паузу, вони будуть дуже детально слідкувати за вашою діяльністю. Це вже, в принципі, перевірений факт. В тому числі податківці мають право передавати інформацію про підозрілих підприємців, які викликають в них незрозумілі підозри, в Бюро економічної безпеки чи СБУ, де вже можуть виникати зовсім іншого порядку питання чи розмови. Тому наполегливо рекомендую ділити оборот на цілий рік, поступово і поступово його використовувати. Зверніть також увагу на накладні між ФОПами та юридичними особами. Вони не можуть бути на суму понад 10 тисяч гривень, якщо спосіб розрахунку по цій накладній – готівка. По-перше, такі накладні не приймуть банки в цілях фінансового моніторингу, а також за такі накладні оштрафує податкова на суму від 1700 гривень за кожну. Крім того, якщо ФОП видасть готівковий чек понад 50 тисяч гривень, теж застосовується цей штраф. Для розрахунку понад 10 тисяч гривень між підприємцями, чи, наприклад, 50 тисяч гривень при прийомі платежів від населення, від громадян, дозволено тільки безготівковий розрахунок. Ну і також не забувайте, що вже зараз податківці перевіряють, чи доступний розрахунок картками на точках роздрібної торгівлі, а за відсутність такої можливості зразу штрафують на фактичній перевірці на 8500 гривень. До речі, тут також може бути і альтернативою оплата QR-кодом, не обов'язково має бути саме термінал. QR-код більш ніж підходить. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу переходити на моє наступне відео, в межах якого я розповів, а як саме податківці проводять податкову перевірку. Ми пройшли її з клієнтом, тому детально вам показую, що нас питали і як ми проходили перевірку. Якщо вам цікаво, переходьте та переглядайте. Побачимось в наступному відео.